Коротко в прозі про Івано-Франківськ очима не місцевих. Це тексти всіх 9 резидентів станіславського феномену, молодих письменників із різних куточків України. У різні сезони в рамках цього проєкту вони мали нагоду познайомитися з містом ближче, мешкаючи і пишучи в ньому впродовж місяця. Особисті враження разом зі зразками рукописів авторів і зібрали в альманаху «Станіславський феномен». Щоправда, є в нього ще одна нетитульна підназва – «Принагідні гості». Так називався один із розділів роману Юрія Андруховича «12 обручів принагідні гості», який в свою чергу запозичений в Антонича, бо роман великою мірою про Антонича. Ну, якраз гості Франківська принагідні, вони так трапилась нагода, вони тут опинились, пожили. Ну, але разом з тим це якби продовження якоїсь тої традиції станіславського феномену. Есеї, що потрапили до альманаху, досі вже публікували в періодиці. Завдяки подібному поширенню текстів резиденція дає своїм мешканцям початкову відомість і читачів. Попри те, що це різні люди, які по-різному пишуть, мені здається, що я навіть в їхніх текстах помічав якісь такі спільні речі і, можливо, навіть щось таке, ну, як мені би хотілося писати, я вже навіть думав, ну, прикольно, це так, я не знаю, так франківська атмосфера впливає чи що. Ну, тобто є якась така жилка, яка проходить. Книга кишенькового формату тепер завжди з собою в ініціатора проєкту Віллі Чупака. З її презентацією він із колегами помандрує країною, зокрема тими містами, звідкіля приїздили принагідні гості, резиденти станіславського феномену. Я не люблю читати якусь, ну, такі, якісь елементи літератури в цифровому вигляді на моніторі. А от і дійсно дуже хотілося, щоб вже нарешті була книжечка, щоб мати собі. Ідея фікс на кінець колись зробити зимову резиденцію. Я думаю, що не на місяць, а хоча б на 2 тижні. Зимову святкову резиденцію, ймовірно, відкладуть до кращих часів, аби належно підготуватися до повноцінного наступного сезону. Адже проєкт фінансують із грантових коштів, і згідно програмних планів він діятиме стабільно.